Символічно у день народження покійного Василя Райченця від благодійного центру Віфанія та євангельських церков передали 22 тонни вантажу із гуманітарною допомогою для всіх, хто захищає незалежність України на Сході. Відправляємо 22 тонни вантажу на схід України. Харчові продукти та різні необхідні засоби для проживання. Сьогодні день народження нашого єпископа, мого батька, Райченця Василя Федоровича. Тому символічно в цей день хочемо показати, що добрі справи продовжують жити і нести добро людям. Активну участь у цьому приймають діти Василя Федоровича, не залишаючи цю добрі справи і традиції, які він продовжував і мав в своєму житті як плани, проекти, які він не зміг ще закінчити. Слова подяки та благословення висловили і тим, хто бореться за людське життя на передовій у боротьбі з коронавірусом. Я дуже вдячний вам усім, хто тут працює і віддано працює за тих людей, які сюди попадають. І від нашої церкви, від нашої спільноти я вдячний. І ми молимося не тільки сьогодні, а кожний день від того часу, що цей вірус з'явився, що люди захворіли. Ми представляємо різні церкви – православні, католицькі, протестантські, євангельські церкви. Ми разом тут у біблійному товаристві. У нас 19 конфесій. І усі наші церкви щоразу на богослужіння моляться за наших медиків в Україні, щоб Бог вас беріг, дав сил наснаги, і щоб ми подолали цю величезну біду, яка прийшла не тільки в Україну, а на всю землю. Про Боже благословення для медиків присутні просили через молитву. Отче наш, що єси на небесах, нехай святійся ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила, і слава на віки вічні. Амінь.